яким чином аграрій може реально зекономити, тобто, скажімо так, скоротити витрати на придбання запчастин. Будь ласка, Ігоре, можливо, ви ще уточните? Ну, звичайно, панацеї, скажімо так, напевно, що не існує в цілому. Але кожен сільгоспвиробник повинен прийняти, хоч багато хто відмовляється досі. Ось ми купили новий трактор, він не повинен ламатися. Ну, такого не буває. Техніка працює у важких умовах, і вона постійно ламається. Це треба прийняти і просто з цим жити і рухатись далі. Але дійсно є варіанти, як платити за запасні частини менше. Наприклад, якщо вам сьогодні на сьогодні потрібен той же фільтр, ви, можливо, отримаєте найкращу ціну з сьогодні на сьогодні. Тобто серед тих постачальників, у кого цей фільтр буде на складі, ви проведете тендер чи там просто розсилку обдзвоните своїх постачальників і отримаєте найкращу ціну на сьогодні. Але це зовсім не означає, що ця ціна найкраща взагалі. Тому ми рекомендуємо після завершення робіт проводити дефектовку техніки і надавати вашому постачальнику, вашому партнеру, дилеру, це дасть змогу нам або будь-кому іншому підготуватися до сезону, замовити запасні частини завчасно на заводі, отримати додаткову знижку за об'єм і ці самі вигоди транслювати на нашого клієнта. Тому зараз ми широко почали використовувати після завершення сезону безкоштовні дефектовки техніки. Тобто більшість із наших клієнтів, з ким ми тісно працюємо, вже знають, що коли вони закінчили уборку врожаю, вони дзвонять до нас і кажуть: хлопці, ми вже все, прошу продефектувати. Ми без вагань виїжджаємо, робимо для себе ці дефектовки, звичайно, надаємо їх і клієнтам. Без жодних зобов'язань викупити запасні частини, ми для себе розуміємо, що буде користуватися попитом в найближчий час. Замовляємо ці запасні частини і потім реалізовуємо. Таким чином, розумієш? Один із секретів – це передсезонні заявки. Таким чином, розуміючи, разом із клієнтом, коли йому що потрібне, краще планується склад, в тому числі не тільки по історії, але по планам, що ми плануємо в майбутньому робити. Це допомагає. Ну і кілька слів про ваш інтернет-магазин. Тоді скажіть, будь ласка. Ну, насправді це зовсім не новий підхід. Я думаю, у більшості дилерів на території України є інтернет-магазин, але наш дещо відрізняється від всіх інших. По-перше, він напряму з'єднаний з нашою системою 1С і в реальному часі відображає залишки. Тобто клієнт може вночі подивитися, чи є в Амако в Тернополі фільтр, чи там підшипник, чи будь-яка інша запасна частина. Маючи доступ до свого акаунту, просто зареєструвавшись на сайті, він побачить як наявність, так і свою ціну. Це досить зручно, тому що не завжди клієнти знаходяться саме там в обласному центрі, де в нас є філія, або де центральний офіс, і деколи їм потрібно проїхати 100-200 кілометрів до найближчого сервісного пункту. І знаючи наперед, що в Тернополі, наприклад, ця запасна частина є, вони планують таким чином, щоб в 6-й ранку водій виїхав, в 8-й він вже був на Амако, і в 10-й повернувся з запасною частиною, а не в 8-й подзвонити, чи є, тобто, в сезон ці дві години вирішують багато. Так, звичайно.